садочку притулилася хатинка. Мов маленька дитинка стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Це 5-й фільм нашого документального проєкту «Стріха». І цього разу ми покажемо вам те, що нам вдалося відшукати на півдні України. Відновлені села Бессарабії, вигадливі народні хати Запоріжжя та житлову архітектуру села Вилкове, що стоїть просто на дельті Дунаю. На цій території раніше була Фромушика Веки. Фромушика – це красиво. До війни тут жили люди, молдавани. Потім, коли була війна, всіх переселили. Усе зносили, нічого не лишилося. В 46-му році радянська влада село просто зруйнувала. Це село. І ще 4 села. І виселила мешканців. Ось так виселили і нашу родину. Чого виселили? Тому що за розпорядженням маршала Жукова ця територія мала стати військовим полігоном. Це відновлене бесарабське село Фромушика Нова. Дістатися його – справжній квест, адже потрібно з добрих 1,5 години їхати безкраїм бесарабським степом, орієнтуючись лише на знаки у вигляді чабанів, і потім потрапляєш в окремий світ. З відтвореними хатами, фермою і виноробною, музеями і, звісно, корчмою з традиційною бесарабською кухнею. Я з дитинства знав, де знаходиться місце, де жив мій тато і дідусь. І ми щороку протягом 15-20 років щоліта їздили туди. Щойно діти підросли, щороку з братом рідним, він із 2 дітьми, я із 2 дітьми, ми виїжджали на Фромушику. І рівно через 60 років після знищення, плюс-мінус 2-3 дні. Ось 6.06.2006 перша лопата занурилась у землю, і ми почали будувати літній табір. Напрямком розвитку визначили вівчарство. Так і почала відновлюватись Фромушика Нова. І вже за 3 роки вона стала найбільшим вівчарським господарством Європи. Ми вже мали понад 5000 голів овець. Приїжджали фахівці з Австралії, Нової Зеландії, з Європи. І мені треба було їх десь селити, і ми почали будувати гостьові будинки. До нас на Фромушика Нова приїжджають історики та фахівці з курганів, археологи. І ми поступово дізнаємось те, що не чули раніше від батьків, бабусь, дідусів, родичів. Бессарабія – історичний регіон, що пролягає на території сучасної України і Молдови. Це завжди було місце перетину різних культур. Тому тут вирішили відтворити типові будинки усіх тих народностей, які раніше спільно проживали в бессарабських селах. Унікальність Бессарабії в тому, що її населяють більше 120 національностей. І ви ж розумієте, що кожна національність має свої звичаї. Це культура, приготування їжі, стиль життя, який веде родина. І народилась така ідея. Чому ж нам не зробити музей просто неба? І ось тут такий симбіоз території зі звичаями кожної національності. Ми об'єднали молдавське обійстя, українське, німецьке, єврейське, гагаузьке, болгарське.
Ось так от. Щоб реконструювати традиційні для Бессарабії хати 19-20 століття, була проведена повноцінна експедиція регіоном. Молдавське обійстя – це як тато намалював. Тато народився в 1933 році. Радянська влада, пропаганда так працювали, що він став повністю радянською людиною. Він навіть забув молдавську мову. Радянська влада, вона переселяла, відокремлювала від рідної землі. Був такий ще період, він каже: «Сашко, а навіщо воно тобі треба? Навіщо ти це робиш?» А я кажу: «Тато, я хочу, я це місце прославлю на весь світ». А він ось якось так. Раз каже мені: «Я пару місяців не буду. Буду в Одесі». Він жив в Одесі, квартира була там. Але останні 6-7 років він мешкав на Фрумушика. І він каже: «Мені треба там пройти обстеження, щось там медичне». І кажу: «Тато, візьми, намалюй, будь ласка, креслення будинку, в якому ти народився». Він: «Ти що, думаєш, що я не повернуся?» А я кажу: «Та ні, тато, просто хотілося б знати». Він намалював та поїхав. За 2 місяці він приїжджає, і стоїть будинок, де він народився. Він заплакав, я заплакав. Нам довелося кілька глечиків вина випити, щоб трошки стабілізувати ситуацію. Це у нас виходить музей. Будинки всі мають вигляд, як раніше. Меблі, ліжка. Отут піч, як раніше. Килими ручні. Все ручна робота. Усю начинку молдавського будинку приносили мешканці, мої співробітники. Кожен хотів свій килим принести, кожен хотів принести свою шафу, чи там стілець, чи якийсь столик. У нас в Одесі є базар, старокінний ринок. Він як блошиний. Завжди я любив у суботу, неділю приїжджати та дивитися, що люди виносять, продають. Потім ми поїхали до Гагаузії і побачили типовий гагаузький будиночок. Поїхали на південь, здається, село Виноградівка, і побачили болгарське подвір'я. Поряд з гагаузьким та болгарським подвір'ям стоїть і єврейський будинок з красивим коричневим дахом. Тут у євреїв раніше була дитяча кімната. А це була вітальня для гостей. Якщо хтось приїхав у гості, то окрема кімната така. А ця кімната – кабінет господаря. А креслення української хати було привезено з Черкащини. Її впізнати дуже просто – по настінному розпису, що прикрашає будинок зовні і всередині. Тут усередині ремонт йде поки що. Сьогодні тут ремонт, але до нового туристичного сезону його планують закінчити. Хати на Бессарабії будували переважно з глини. Так само їх звели і зараз. Але якщо будинки створювалися майже з нуля, то артефакти для їх наповнення звозили звідусіль. Планувалося, що в цих хатах можна буде жити. Але цінність відтворених інтер'єрів та екстер'єрів настільки висока, що їх вирішили не віддавати на поталу часто необережним туристам. Тому сьогодні ці хати – виключно музейні експонати. А для ночівлі побудували інші, простіші. На музейній вуличці також є й німецький двір. Його зразком стала наявна хата з сусіднього хутора «Семисотка». Тут старі фотографії, гарні, цікаві столи. Сусіднє село Семисотка не менш цікаве і своєю історією, і тими процесами, які відбуваються там зараз.
Якщо Фромушика проіснувала близько 150 років, пережила Другу світову війну, а вже після в радянські часи була знищена, то Семисотка є живим селом і досі, хоча у ньому залишилося всього 2 жителів. Нині тут я та сусідка, пенсіонерка. На сьогодні нас 2 людини тут залишилося. Все. Тут жив німець, і у нього було багато гектарів землі. Щось на кшталт 700 тисяч гектарів, чи ні, не скажу точно. Але давав цей німець людям роботу, всі місцеві працювали у цього німця, його звали Нєшпорт. І от село назвали Семисотка. Пізніше радянська влада виселила людей з Фромушики, а на її місці створили військовий полігон, який вважався одним з найбільших військових об'єктів на території колишнього Радянського Союзу. Але люди, які втратили свої домівки, все одно не хотіли далеко йти, тож зупинилися неподалік, у Семисотці. І почали тут будувати будинки, тому що тут було добре жити. Людям тут роздолля, полігон, багато місця, було де пасти корів, овець, дрова пиляти. Все, що потрібно для життя, тут було. І почали люди тут будувати собі будинки, але потрапили на територію полігону. Оскільки це була територія полігону, то їм сказали, що не можна тут жити. І почали людей знову ганяти, відправляти кудись жити. Але люди не мали сил та грошей. Після війни важко було кудись знову переїжджати, будувати. От і поїхали вони до Москви, щоб розібратися з цим питанням. Отже, будувати тут більше не дозволяли, але ті будинки, що вже були побудовані, дозволили лишити. Так тут залишилося жити лише кілька сімей посеред Бессарабської пустелі і поблизу полігону. Час від часу знаходили у своїх виноградниках тренувальні снаряди, але не виїжджали. Батько будував дім у 51-му, 50-му десь році. Почав будувати. І ось так і жив тут, поки не помер. А мені у спадок залишився цей дім, і я, звичайно, продавати його не хочу. У мене батьки тут поховані. Гроші – це така річ, а це батьківський дім. Буде як буде. Час покаже, знаю, тут погано, немає магазину, немає лікарні, нічого немає. Прийде старість, не знаю, як тут буде. Може, і поїду, може, ні. Але поки що точно не планую. Семисотка сьогодні також змінюється. Якщо Фромушика Нова задумувалася як відновлене село для дозвілля туристів, які хочуть відпочити від міста, то концепт Семисотки інший. Вона має стати смарт-селом зі швидким інтернетом та сонячними панелями на кожному відреставрованому будинку. Смарт-село, тому що ми спробували зробити розумне село. Олександр Андрійович постійно. Я коли його питаю, він каже: ось, Аню, ти побачиш. Я не хочу тобі обіцяти, але ти ще все сама побачиш. Я з дитинства кожне літо був у селі Семисотка. Там жила моя рідна тітка та двоюрідний брат, мій ровесник. І, звісно, вони пасли влітку овець біля Фромушика, там, де воєнний полігон. Тобто там були стрільбища тільки пізно восени і рано навесні. А в інший час дозволяли пасти овець. І ось діти, починаючи з 5-річного віку, там 5, 10, 12 років, до 14 років, виходили влітку і по черзі пасли овець. І ось я теж пас овець. Тому для мене це рідна місцевість. Тут пройшло моє дитинство. Село вже вимирало, коли ми розпочали проєкт у 2006 році. Тут лише 5-6 родин жило. А коли взялися за Семисотку у 2020 році, тут лишилося лише 3 сім'ї. Сьогодні більшість будинків вже реставрована, але роботи тут ще дуже багато. З початком повномасштабної війни будівництво сповільнилося, але обов'язково продовжиться.
У будинку все готово. Лишилось тільки меблі доставити і сантехніку під'єднати. А так, просто трохи ще не встигли. Якщо у Фромушика Нова будинки довелося відбудовувати з нуля, тут вистачило просто реставрації. Все так і було. Тільки дах поміняли і ремонт зробили. А так ніяких перепланувань. Будинки такі, як і були раніше. Ось там гараж, підвал і всі будинки ось у такому стилі. У цьому будинку Олександр Андрійович сказав, буде музей. Як я зрозуміла, він збере фотографії всіх мешканців Семисотки, які раніше тут жили. Там подивимося. Він сказав, ще подумаємо, що там буде. За загальним задумом, це має стати місцем, куди б могли приїхати на якийсь час, пожити з родиною, наприклад, айтівці. Таким чином, у цьому місці могла б створитися своя маленька комуна, де люди живуть, працюють, ходять один до одного в гості, ділитися ідеями. А коли хочеться відпочити, смачно поїсти чи сходити порибалити, лише за кілька кілометрів є Фромушика Нова. Вже розроблено план розвитку села. Ще одна вулиця на 100 будинків. Ще є плани, але, вочевидь, війна дуже нас відкидає від їх здійснення. Але я думаю, що час ще настане. Там тихо. От на Фромушика приїжджає, наприклад, 100 людей. Хтось хоче відпочити, а хтось хоче повеселитися. Якщо хтось хоче відпочити, чому йому не оселитися в Семисотці? І не відпочити спокійно, тихо, попиваючи вино чи чай з лікарських рослин, які у нас в степу ростуть. І не насолодитись спокоєм. Чай із лікарственних рослин, які у нас в степі произрастають. Наслаждатися. Фромушика Нова сьогодні стала родинною справою. Фермою і виноробною вже опікуються діти. Є персонал, що слідкує за будиночками і музеєм. На території постійно з'являється щось нове. То винний льох, то музей сільськогосподарської техніки, то парк кам'яних скульптур, створених художниками з усієї України. А ось тут встановили гігантський пам'ятник Чабану. Найбільший монумент Чабану у світі. Звідки взагалі ідея? Було колись плем'я Майя. Я, коли був на екскурсії на острові Пасха, побачив там ці споруди. Подумав, як так? Плем'я пішло в небуття, але після себе щось лишило. А чому ми не можемо зробити щось подібне на Фромушиці? Тим більше це пам'ятник Чабану. Зараз ми говоримо, що це пам'ятник моєму діду. Чабан і справді особлива фігура для Бессарабії, оскільки розведення овець є багатовіковим традиційним для регіону заняттям. Ми заявили в книгу рекордів Гіннеса, звернулися з тим, що ми от хочемо побудувати пам'ятник Чабану. Спочатку він був спроєктований 12-метровим. І вони підтвердили, завели особисту справу, але ми побудували... У нас вийшло 1794 разом з основою. Спрацювали на випередження. Чомусь вирішили, що краще більшим його зробити. І так вийшло 1793 чи 94 сантиметри. 1170 тонн. Це разом з фундаментом. Взимку 2016 року пам'ятник внесли до Національного реєстру рекордів України, а у 2017 році зареєстрували у книзі рекордів Гіннеса. Але вражає пам'ятник не тільки розміром, а й матеріалом, з якого зроблений. Сам пам'ятник – це граніт, виготовлений з лабрадориту. Це один з таких найміцніших видів граніту. Він перламутровий, є такі напівдорогоцінні блискітки. І коли його променем вночі посвітиш, він як зоряне небо. Ось таке. Дістати матеріал – це було дуже складно. Дуже багато різних технічних речей. Техніка йшла, бетон везли, машини переверталися з цими брилами. Машина йде, здається, суха дорога.
В машину там 20-25 тонн, ще зверху там вантажить 30 тонн, 40. І в цей час машина просто на очах, вона починає просідати. Ой, дуже багато було цікавого. Хоча взимку у Фромушиці Новій, як правило, мало людей, у лютому 2022 року вона була заповнена людьми та стала більш ніж просто туристичним об'єктом. Нині, коли війна почалася, вже на другий день, 25 лютого, ввечері, тут було понад 60 дорослих і 20 дітей. Тут, на Фромушиці. І я вважаю, що варто було побудувати Фромушику і відновлювати хоча б для того, щоб ці діти не чули сирен. І щоб мінімізувати їх ризик потрапляння під ракети. Героям слава! Це приклад традиційної архітектури. Я одесит, який звик до степу, до моря. Тому якби традиційне оце Південне Поділля, воно мене вразило, а саме це село, яке називають Одеськими Карпатами або Одеською Швейцарією. Коли я потрапив сюди, на ці пагорби, подивився цю архітектуру, дуже сподобалося. Я вирішив придбати тут хату під дачу. Подорожуючи з експедицією, ми почули багато історій молодих пар, які переїхали в село з великих міст. Але у кожної своя мотивація. Хтось переїздить, щоб відновити батьківську хату, що стоїть пусткою. Хтось, навпаки, ніколи не мав власних дитячих спогадів про життя в селі та хоче створити їх принаймні для своїх дітей. А когось, як от Дмитра з Надією, надихнула ідея зберегти традиційну культуру певного регіону, яка повільно втрачається. Познайомились в цій нашій хаті ми з Надією в 2008 році. Я організував експедицію в музей Івана Гончара. І приїхали дівчата дуже гарні. І серед них була найгарніша Надя. Ми так в цій хаті, проводячи тут експедицію по вивченню традиційної культури, спадщини, ми познайомилися з Надією, і в той же рік ми вирішили одружитися і справити традиційне весілля цього регіону. Ми два міських мешканця переїхали в село і почали займатися сільським господарством. Ідея, яка почалась з відновлення етносадиби, з часом розрослась до свого молочного виробництва і ще 6 гектарів власного господарства. Але найголовнішим надбанням залишаються саме хати, які вдалося вберегти, і знання про них, які збирались по всьому регіону. Це унікальне село тим, що все будується з такого бута, каміння, вапняка, дуже твердого, дуже міцного. Тому що тут скрізь під шаром землі, скрізь це навіть на поверхні, ці шари вапнякові, їх раніше кам'яняри били, і всі будували хати і все, що відноситься до господарства, з цього каміння. А це яр, там вище по ярові били цей камінь, і коли дуже сильна злива, з полів змиває дуже сильний потік іде, називається по-місцевому туча, і вона ці каміння оттуда зверху приносить, бачите, оце розкидане, це звідти принесено. Ось це каміння тут раніше скріплювали глиною. Але якщо її під рукою не було, то робили чамур. Так тут називають чорнозем, змішаний з водою. Ця хата, наприклад, збудована не на глині, а каміння були скреплені земляним чамуром. Із села Грабове до кордону з Молдовою менш як 10 кілометрів. Тому історично тут проживали не тільки українці, а й молдовани, що, звісно, вплинуло і на місцеву архітектуру. Це регіон на межі, тому тут своєрідна регіональна культура. Це північне Поділля зустрічається з Придністров'ям. З впливом Молдови утворюється своя така унікальна регіональна культура на межі. Наприклад, в хаті є велике приміщення, зала,
може бути в деяких регіонах вона називається. Там збирається родина на обіди, на хрестини, на весілля, на якісь свята. Ця зала тут у нас в нашому селі називається Касамара. В перекладі з молдавського це велика хата. Цю хату будував молдаван дід Дімітру, це нам розповіли, і баба Вера. Так усна традиція нам переказала це. Скоріше за все, він був збудований до Другої світової війни, тобто десь в 30-х роках. Але ж багато разів перебудовувався, тому що змінювалися господарі цього будинку, і відповідно вони добудовували. Другу половину вже після війни добудували в 60-х роках. До Другої світової війни всі дахи в регіоні були покриті житньою соломою, як і скрізь. А вже після найбагатші хати почали покривати прообразом шиферу. Квадратики отакі були дуже тонкі. Оця хата до реконструкції, ця наша хата, друга хата, вона була такими покрита черепичинами. І дід згадував, що, каже, всі бігали з цієї Магави, з цього району села, називається, до речі, тут Магава. Бігали дивитися, як такий тонкий дах, такий тонюсенький, і не проникає дощ на горіще. Тому що раніше було все дуже товсте з житньої соломи. А потім після війни з'явився такий невеличкий цех в цьому селі, який робив таку цементну черепицю. Уже пізніше з'явилися, в основному дахи були перекриті шифером. Коли Дмитро придбав хатинку, вона була в напівзруйнованому стані. Тому перед тим, як заїхати, її спершу довелось дещо реконструювати та додати зручностей. Вирішили питання каналізації, провели воду, осучаснили інтер'єр. Але всі основні традиційні елементи місцевої архітектури все ж зберегли. Наприклад, ці парадні двері ми зафотографували в одній традиційній хаті, і відтворив це вже сучасний столяр, такий декор цих парадних дверей. В одній хаті проживає Дмитро з Надією і дітьми, а до етносадиби Білочі приїжджають на відпочинок туристи. Зараз ми знаходимося в цій хаті, яка ще була збудована до Другої світової війни. Якби традиційна хата, вона має складатися з двох половин. З цієї касамари, холодної половини і теплої половини, де люди зимували, де стояла піч. Але ж тут уже на той час, коли ми купили хату, цього вже не було. Тому ми намагалися максимально те, що було, зберегти, але ж зробити це так, щоб і людям тут комфортно було відпочивати. Із традиційного і дуже такого прадавнього я звертаю увагу на це віконце. Бачите? Це віконце, яке, я так розумію, що воно має саме ритуальну функцію, воно не для освітлення. Ось ці вікна для освітлення. Це віконце, воно на захід сонця. Це віконце, через яке приходять душі померлих і уходять померлі. Це таку ритуальну функцію. Це традиційні меблі, які ми збирали по селі, називаються вони совки. Бачите, вони такі, там можна зберігати, як в скрині, і на них спати. На цих совках. Оце древо життя, основний символ, який скрізь присутній в традиційному ткацтві, вишивці. Цьому килимку більше 100 років, це однозначно, тому що вже в 20 столітті з такої орнаментики не робили. І він просто дуже вигорілий, але ж він був фарбований ще рослинними фарбниками. То я викупив те, що збереглось у людей. І ви бачите, синій – це справжня індиго. Фарбуванням тут займалися євреї. Всі жінки, які займалися ткацтвом, вони возили, тут на Молдові є таке дуже стародавнє містечко, Рашків. Там рашківські євреї займалися формуванням ниток для цих килимів. З часом захоплення місцевою культурою переросло у масштабний етнофестиваль, на який з'їжджалися з усієї України.
Ідея була в тому, щоб відкрити на загал ту унікальну традиційну культуру Південного Поділля, Кодемщини, про яку ніхто не знає. Завжди науковці говорять, Одеса, Одещина, це біла пляма, там нічого, там все русифіковано. Нічого тут взагалі не русифіковано. Тут унікальна культура, тут традиційний в сусідньому селі зберігся майже до наших часів традиційний повністю стрій, який тільки в цьому селі був. Унікальна кухня, унікальна архітектура, унікальні традиції, весілля, обряди поховальні, весільні, хрещення і таке інше. Оце все ми хотіли показати на цьому фестивалі і намагалися це зробити перші декілька років, поки ми його робили. З початком повномасштабної війни справа Дмитра та Надії почала переживати серйозну кризу. Туризм зник, етносадиба почала пустувати, а кількість замовлень на молочну та сирну продукцію впала до мінімуму. Я зараз звертаюся для всіх, хто може допомогти, підтримати наше виробництво. На жаль, сьогодні в Україні таких історій сотні. Малі та середні бізнеси закриваються, люди втрачають робочі місця, але разом із тим втрачаються й архітектурні пам'ятки, які заледве встигли відновити. Унікальні хати й села продовжують зникати. Це внутрішній фронт, і це потрібно зрозуміти. Якщо ми зараз просто не зможемо це утримати, звернемося, що нам, і просто покинемо це все, це так же само заросте чагарниками, буде розкрадене. Це наша 10-літня праця, вона буде, зведеться на нівець, це все. Десь зводить старі хати на нівець час, а десь ракети і артилерійні снаряди окупантів. Через російську окупацію ми не потрапили в багато місць, про які хотіли вам розповісти. Наприклад, про будинок-музей художниці Поліни Райко в Олешках на Херсонщині. І про музей-заповідник Садиба Попова у Василівці на Запоріжжі. З початком повномасштабної війни ми, українці, усвідомили, що наші хати, наші церкви, наші палаци, вся наша культурна спадщина також під прицілом окупантів. Російська армія залякує працівників культури, грабує, вивозить або просто знищує цінності, нещадно обстрілює музеї. У Запорізькій області, неподалік Мелітополя, росіяни замінували територію унікальної пам'ятки геології та археології світового значення – Кам'яної могили. Це єдине місце у всій Східній Європі, де до наших днів зберігся наскельний живопис періоду від пізнього палеоліту до середньовіччя. У Мелітополі російські війська пограбували краєзнавчий музей, з якого вивезли колекцію скіфського, гунського і сарматського золота. Нині у анексованому Криму росіяни демонтують дах та ансамбль кольорових вітражів унікальної кримсько-татарської архітектурної пам'ятки – Ханського палацу у Бахчисараї. Окрім того, руйнують кримсько-татарські будівлі, які мають історичне значення. І не лише на півдні України, по всій країні ситуація з культурними пам'ятками критична. Спотворено та зруйновано сотні унікальних об'єктів. Проте кожен ми обов'язково відновимо, щойно повернемо всі наші території. І хоча нам не вдалося поїхати з експедицією у Василівку, ми змогли побувати по іншу сторону Дніпра – у Запоріжжі. У деяких селах поряд з містом ми знайшли кілька цікавих народних хат. Кожен час народжує свою народну архітектуру, яка виходить з доступних матеріалів, фінансових можливостей і загального контексту, який оточує той чи інший будинок. Це задум батька. В радянські часи будівельні матеріали коштували дорого, а за обсягом цегла і пляшка одного розміру. А вартість – цегла коштувала понад 20 копійок, а пляшка – лише 2 копійки. Так у тата й з'явилась ідея. Окрім того, йому хотілося створити щось унікальне. Він бачив десь за кордоном, душову зробили з пляшок. І він захотів спробувати саме цей спосіб. Мати відмовляла, але він дуже прагнув зробити будинок найнезвичніший з усіх.
сделать дом, чтобы был самый необычный из всех. 68-го року побудували мої батьки. В 2002 році ми вирішили її перебудувати, добудувати, а потім вже оновлювати. Тому що дуже стара, потребує ремонту. І тому ми її вирішили утеплити, а на утеплення треба було ж придумати якийсь новий варіант, не такий, як в усіх. І ми вирішили з кусочків кафеля робити такий дизайн. Купити дешевий кафель і обкласти просто там яким-то узором. Поїхали по магазинам, ціна була непідйомна для нас. Домовилися з хлопцями, що можна взяти просто бій кафеля. Вони нам сказали, будь ласка, вивозьте, це ваші проблеми. І ми вивезли цей кафель, почали різати, почали клеїти. У нас почало получатися. І все. І так ми його і утеплили. В домі тепло, життя триває, так що ми все будемо дороблювати. Клич кинули по своим, по родственникам, по друзьям. Кинули клич по родичах, по друзях, сказали «збираємо пляшки». Зносили рідні, знайомі, сусіди, усі. Ми спершу складали в підвалі, потім наповнився підвал, почали складати в гаражі. Потім їх перемивали, сортували, відбирали, тому що не всі пляшки підходили, потрібні були однакові, саме товстостінні. І так пляшка до пляшки, дротом перев'язувалось і потім частинами поєднувалось. Заміська резиденція з пляшок була не лише способом зекономити на будівельному матеріалі. Це була ще й мрія створити щось незвичайне. На цю скляну фортецю пішло близько 20 років життя та понад 6 тисяч пляшок. Тато і мама завжди там були. Тато, як вийшов на пенсію, більшу частину свого часу проводив там, на будівництві. І ми там, тільки встигай подавати. То розчин, то цеглу, то пляшку. Вся молодість там промайнула на дачі. Народна архітектура – це не про передові технології та модні тренди. Це про бажання мати власне житло. Тепле, комфортне, недороге і своє. А будівництво своєї хати – це завжди родинна справа, навколо якої обов'язково точаться суперечки, але яка, врешті-решт, об'єднує сім'ю. Спочатку син прийняв це все в штики. Некрасиво, не модно, а тепер привикли всі. Всі приїжджають, дивляться, кажуть, ну що, нормально, і тепло, і не обсипається, лучше, ніж що-то там друге. Приїжджають відпочиваючи до когось, родичі, і приходять сюди фотографуватися, і заходять у двір. Все. Коли ти починаєш бачити, що виходить, ти ще більше закохуєшся і хочеться працювати ще більше і більше, щоб довести це до кінця. Може, можна було і кинути, звісно. Спершу думаєш, навіщо воно мені треба? Хочеться відпочивати, гуляти. А тепер я розумію, що ні. Це душа родини. Я вдячний батькові за такий подарунок. За его подарок, за его душу. Бачите, на місці розвертаємося. Вилково – унікальний населений пункт на Бессарабії, архітектура якого вирізняється серед усіх. Адже містечко стоїть просто на воді, а точніше на дельті Дунаю. Ми знаходимося в Вилково, самий нижній населений пункт по річці Дунай, український населений пункт. Далі за Вилково вже немає ні доріг, немає ні населених пунктів. От в 300 метрах звідси закінчуються всі дороги по лівому березі Дунаю. Впродовж багатьох століть тут була непрохідна болотиста місцевість. Зараз же містечко розрослося до неймовірних масштабів. У Вилково сотні островів і сотні каналів. Дунай – сама мутна
природна мутна річка Європи. В кожному кубічному метрі дунайської води в середньому 400 грам мулу. А щорічно Дунай несе 200-220 кубічних кілометрів води. Це природна мутність, це не забруднення, це природна мутність. Із мільйонів тонн цього мулу формується нова суша, нові території. А люди вже піднімають трішки вище, щоб з болота вийти, і будують свої садиби. Вилково побудоване на болотах, побудовано вручну, і ця територія претендує на саму велику сушу, штучну, зроблену на болотах, зроблену без механізмів, вручну. А це ми ескаватором ще копали, тому тут трошки води і нагнало. Ось, пройдіть, подивіться на Єрики. Це наша вулиця. Єрик – це водна вулиця. Це все, слазять люди в Єрик по пояс. Ну, обычно, конечно, летом, коли тепло. І починають отако руками обкапувати кусок глибу от этого устоявшегося, будемо говорити, їлу. Доска стоїть сюди. И по доске такая ерсь, и она проскальзывает, будем говорить, на берег. Вот. Мостят они вот этот кусок. Це все насипалося. Звідси ґрунт виймається і піднімається ця територія. Вона виходить красиво і практично, тому що завозити ґрунт з сторони – це досить дорого. Тобто виходить, що найголовніша особливість місцевого хатобудування полягає в тому, що перед тим, як звести дім, ти маєш спершу створити острівець землі, на якому він стоятиме. А це поколіннями робилося. Це 220 років вже Вилково. Зробив острівець, зробив курінь спочатку, рибалка, який приїхав сюди, перші поселенці сюди. Потім діти підросли, електроенергії не було, дітей було по 9-11 чоловік в хаті. Тому, як тільки хлопці підростали до 16 років, щоб в голову не йшли якісь дурні думки, давали лопату і всі копали. І ви бачите класику. Канал і грядка. Отак, спочатку вони освоїли грядки біля Дунаю. Діти підростали, набирались сили. І для того, щоб спалювати цю силу в правильному напрямку, вони копали канави, робили землю. Тут земля робиться. Коли ви подорожуєте на лодці, ви бачите досить багато дерев. Але дерева тільки вздовж Дунаю. І особливо там, де люди зробили висоту. Дереву потрібна певна висота над рівнем, середнім рівнем води, навіть вербі, щоб вона росла. І тому дерева ростуть тільки вздовж берега. І якщо люди подовжують сушу, то вони ростуть далі. Класичні плавні виглядять таким чином. Нема жодних дерев. Дерева тільки вздовж русла. У цій сім'ї скільки було дітей, скільки вони змогли поглибитися в плавні. З цієї сторони там більше синів було, там 13 дітей було. Вони на одну грядку далі пішли в плавні. Бачите, як тільки пішли в плавні, там і верба появилась. Появилась верба, зразу біологічне різноманіття приходить, все, що живе в лісі. А тут до сих пір. Тут якраз дві дочки. З цієї сторони, як дом стоїть, на висоті. Ага. Бачите, як вона здалека дивиться, низина. Це ж відсюди треба було це стільки накидати, щоб построїти дом. І вже скільки років стоїть він? Та ось 63 роки як. Особливість складної болотистої місцевості, звісно, вплинула і на саму методику будівництва хат. Це все мулисті місця. Мул просідає, болота просідають. Якщо побудувати з цегли, то через 5-10 років будинок на 15 сантиметрів зануриться в ґрунті. Будинку одному 15 років і порожок зроблений. Порожок не має навантаження. І він став таким чином, тому що на 5 сантиметрів воно все просіло. Тут будувалися із очерету
очерету, і це легкий матеріал, мале навантаження на ґрунти, які мають дуже слабу несущу спроможність. Тут розташовані саме більше в Європі очеретові зарослі, 180 тисяч суцільних гектарів очеретових зарослів. Це очеретові ліси, цілі болотисті ліси. І цей матеріал завжди використовувався для будівництва. Но Мишу привязывали родители за ногу, за дерево, бо мешал им работать. И сидел привязанный... Неправильно кажеш. Прив'язували не через те, що заважав, а щоб не впасти та не втонути в єрику. Ось. Прив'язували за ногу, бо навколо ж єрики, канали. Це ми вже нині все замастили, а так раніше все тут було посічене каналами. У 61-му році почали зводити будинок. Робили спочатку підлогу, настил такий земляний першочергово. Настил земляной. Земляной настил. У воді до пояса. І все це вручну, на ношах. Як раніше, грузили, носили, висипали на купу. Далі збирався каркас. Ось так скріплюється по периметру основа після всього. Значить, вкладається в очерет на рівні. Він вже зрізається так, щоб верхівок не було. І лягає один вгору, один вниз, один вгору, один вниз. Щоб була однакова товщина, тому що верх завжди вужче, ніж низ. Наповнення очеретом і зверху рейки. Це так будується будинок, як от я вам показував. А потім тут ззовні дають уже мул дунайський, намазують, а зверху ставлять гіпсокартон і все, що завгодно поставити. І зсередини точно так же. Але в основі йде очерет, це як прототип сендвіч-панелі. Це ж в принципі, сендвіч-панелі. Ось товщина яка. Бачите яка? Це все очерет. У нас немає вогкості. І навіть підлога всюди дерев'яна. Під нею ракуша. Йдіть сюди, покажу. Це ми вже тут зверху насипали щебінь, бо вітер коли дме, ракушняк зносить на грядку. Ніколи в нас на стіни не бризкає дощ. От іде дощ, ніколи бруду немає на стіні. Через те, що ракушняк. Ну, а зараз останнім часом, бачите, щебінь дрібний насипаємо. Ми ж раніше, розумієте, це вже потім в основу, як кажуть, в землю заливали подушку, щоб будинок менше косило. От вагонка – це вже вчорашній день. Бачите, град пройшов, побив вагонку. Зараз з очерету роблять. Спершу очерет як утеплювач кладуть, потім металеву сітку, а потім вже накидують і далі фарбують, мажуть. Нині все інакше. А це було років 20 тому. Це було щось нове, вагонкою оббитий будинок. Чому? Тому що особливо ось тут північний бік. Постійно дощ узимку заливає і все вічно осипається. Це очеретовий будинок, але ззовні він покритий штукатуркою. А він очеретовий, він очерет і сендвіч – це панель. І, звичайно, він був під очеретом. Але з точки зору пожежної безпеки ми все-таки зробили його із черепиці. Черепиця – характерний матеріал для всієї Бессарабії. З місцевих варіантів для перекриття даху тут був хіба що очерет. Але всі прагнули мати щось більш практичне. Тому завозили черепицю, як тут кажуть, з материку. Донині на будинках можна побачити українську, румунську і навіть французьку черепицю. От дивіться, черепиця марсельська, тут досить багато всяких є. Но черепиця повинна бути на одній споруді одного типу, тому що замки різні у неї. Тому тут вибрана марсельська. Вона вже перекочувала, я думаю, на 5-й будинок, 4-5 будинок. Спочатку була черепиця. Це ми вже перекрили шифером, але тут була черепиця. А наші діди накривали не шифером, а очеретом. Очеретяний верх завжди був. Зараз теж пішло це відродження. Звідси ж зараз очерет возять аж до Нідерландів. І там роблять дахи. Життя у Вилково вважається навіть перспективним. Річка дає матеріали для створення землі, побудови власної хати. Річка й годує, даючи рибу. Окрім того, тутешня болотиста штучно зроблена земля виявилася плодовитою. Бачите, ми облаштовуємося. Ось лаванду вчора висадили, там далі полуничка. Он там полуничка у нас. І полуничка дуже смачна. Може, ви коли-небудь чули сорт такий зірниця? Схрещена полуниця з суницею. От вона має фантастичний аромат,
неперевершений. І коли до Одеси її привозять, цей сорт в першу чергу розкупають. Саме цю полуницю, саме зірницю. Тому що вона, по-перше, солодка, така ось довгаста, і у неї аромат, і у неї запах. Аромат стоїть неймовірний. Аромат стоїть. Військовий час – це можливість вижити, виростити собі огородину. І в звичайні часи це орієнтувалося все на туристів. Тут вирощується продукція, я вам говорив, на Дунайському мулі, точно так, як нільська цивілізація все брала з мулу Нілу, так і тут. І це туристам цікаво, і вони згідні платити більші кошти, ніж за промислово вирощені яблука, клубніку та інші речі. Південь, напевно, архітектурно найрізнобарвніша частина України. Тут можна зустріти і кримсько-татарські традиційні будинки, і бесарабські помешкання з каміння, чорнозему і води, і насипні острови з хатами з очерету та черепашника. Але насправді, в яку частину нашої країни не потрапиш, ми маємо чим пишатися. Що шанувати і що берегти. Вся Україна неймовірна, унікальна і прекрасна. Та головне – єдина. Так було, є і буде. Зараз цей важкий час нас береже саме краса нашого розпису. Це історія жива. І це, в першу чергу, є в наш час такою культурною зброєю. Бо якщо ти щось любиш, тобі не хочеться з цим розставатися. Ти не хочеш міняти це на щось інше. Це внутрішній фронт. Це такий край, в якому ти з людьми можеш спілкуватися на вільні теми. Ми кожен можемо впливати на формування цієї держави. Так можна жити в такій красі, в такій спільноті, де люди допомагають одне одному, де всі такі щирі. Ми живемо в унікальний період, коли ми маємо можливість створювати майбутнє під час війни.